Робота в команді мера не така вже й солодка. У Дніпропетровську обікрали сервісний центр, співзасновник якого – начальник комунального підприємства міської ради. Руслан Мороз розповів, кілька днів тому йому приходили попередження. Мовляв, своєю діяльністю на посаді директора КП «Благоустрій» став дуже заважати. І натякали на бізнес, який зараз належить його дружині. А комунальне підприємство, нагадаю, останнім часом опікується знесенням незаконних кіосків. Коли співробітниця сервісного центру вранці прийшла на роботу, то побачила, що тут уже хтось побував. Двері були пошкоджені, а неподалік стояв автомобіль патрульної поліції. Тут лежало орудие взлома, завернута часть в пакет, і розбросаний пенопласт. Вся внутрішня, нижня частина двері, вона була внутрі поміщення. Значить, опрокинутий мусорник і лежав один фотоапарат. Поліцію викликали свідки. Хтось із місцевих мешканців побачив чоловіка, який вдосвіта ніс по вулиці оберемок ноутбуків. Зловмисники поцупили частину грошей і техніку, яку принесли на ремонт клієнти. Співзасновником сервісного центру є Руслан Мороз, керівник комунального підприємства, яке зараз опікується зносом незаконних кіосків. Кілька днів тому на його адресу начебто приходили попередження. Мовляв, він своєю діяльністю почав переходити дорогу тим, хто отримував дохід від торговельних мафів і наливайок. Дуже настойчиво попросили, щоб ми не трогали міліцію. Чтобы я дружил с милицией, чтобы у меня не было никаких дальнейших проблем, что у меня есть сервисный центр, что у меня есть семья, дети, что я живу в этом городе. Руслан Мороз не виключає, що таким чином йому могли помститися. Прокоментував цю ситуацію і міський голова Борис Філатов. Про такі попередження на адресу свого підлеглого він теж почув від Руслана. Являється ли це совпадінням чи ні, не знаю. Сегодня действительно, к сожалению, очень серьезный рост правонарушений, поэтому тут тяжело давать оценку, но все это выглядит крайне нехорошо. Мер пообіцяв взяти розслідування цієї справи під власний контроль, хоча саму справу відкрити ще не встигли. Зараз приймається рішення об відкритті уголовного производства по статті, по часті 3 статті 185 Уголовного кодексу України. Це кража з проникновення поміщення. Санкція даної статті предусматривает лишення свободи від 3 до 6 лет. Власники сервісного центру поки що підраховують збитки. Вони вже недолічили 5 ноутбуків, 4 планшети та кілька телефонів. Разом із пошкодженими дверима та ролетом втрати можуть сягнути 100 тисяч гривень. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Ну і зазначимо, що на вечір вівторка кримінальну справу про охоронці таки відкрили. Як і обіцяли, за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України – крадіжка.